Восьма сесія Верховної Ради України, які законопроекти розглянули народні обранці. На Вінниччині четверо людей отруїлися продуктами горіння. Рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки. З початку року понад 100 людей загинули в ДТП на Вінниччині. Недбалість пішоходів чи водіїв – пряме включення патрульної поліції. В Україну насуваються морози. Як діяти при переохолодженні та обмороженні? Це новини Вінниччини. Говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Восьма сесія Верховної Ради України 9-го скликання відбулася сьогодні у парламенті. Які законопроєкти розглядали на засіданні народні обранці, маємо змогу наживо запитати у Ірини Борзової, депутата України 9-го скликання, представниці політичної партії «Слуга народу». Мої вітання. Доброго дня. Пані Ірино, розкажіть, сьогодні відбулось засідання Верховної Ради, які законопроєкти розглядали народні депутати? Так, на порядку денному Верховної Ради більше, аніж 40 законопроєктів. Це і євроінтеграційні законопроекти, які наближають нас до Європи. Також це законопроекти щодо посилення оборони нашої держави, щодо військової служби, військовослужбовців, також щодо роботи під час воєнного стану територіальних громад. Також сьогодні в нас день розпочався з того, що до Верховної Ради завітала делегація з Естонії, парламентарі. Я хочу зазначити і подякувати Естонії, адже вони прийняли майже 60 тисяч внутрішньо переміщених наших осіб, 8 тисяч дітей зараз навчаються в Естонії, і парламентарі з Естонії наголосили на тому, що будуть і надалі підтримувати Україну у супротиві країні-терористу, країні-агресору Росії. Повертаючись до роботи. Також ми прийняли важливий, на мою думку, законопроект про основні засади державної політики у сфері національної та громадянської ідентичності. Це такий системний законопроект, який Верховна Рада, парламент ухвалив за 31 рік незалежності України. Знаємо, що ви є співавтором цього закону. Розкажіть детальніше, що він передбачає. Так, сьогодні дійсно важлива подія, тому що парламент за 31 рік незалежності ухвалив системний закон про засади державної політики у сфері громадянської та національної ідентичності, що включає в себе патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання та громадянську освіту. Ви знаєте, що становлення такого потужного громадянського суспільства повинно насправді починатись ще з дитинства, і тоді у дорослому житті буде чітке усвідомлення, що все залежить від кожного з нас, адже патріотизм – це не тільки державні символи, прапор, гімн, вишивка. Патріотизм – це національна єдність, це захист національних інтересів. Патріотизм – це повага до Конституції, до мови, до історії. Це захист громадянських прав, свобод і захист територіальної цілісності нашої держави. Взагалі існування і процвітання української держави неможливо без ототожнення себе громадянином з українським суспільством. І ви знаєте, в серпні місяці було соціальне опитування, де 90% українців висловили думку про те, що вони сьогодні пишаються бути громадянами України. І насправді національна ідентичність – це така потужна зброя проти агресора, проти окупантів, як і сьогодні, так і в майбутньому для наших онуків і правнуків. Національна ідентичність – це основа національної безпеки України. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, зараз в соціальних мережах поширюють новий календар свят. У нас планують переносити святкування, скажімо, Святого Миколая чи Різдва? Депутати розглядають законопроєкти з цих питань? Різдво та Новий рік у нас ніхто не забере. Насправді, я дуже часто чую питання про те, чи відміняють Новий рік і чи Різдво всі будуть 25 грудня. В
Верховна Рада України жодних рішень з приводу цього питання святкувань не приймала. Також Кабінет міністрів не приймав жодних постанов. Тобто влада не приймала рішення, щоб перенести святкування Різдва або Нового року. Новий рік за календарем наступає з 31 грудня по 1 січня. Що правда, що і місто Вінниця, і інші міста не будуть встановлювати центральні ялинки і святкові ілюмінації. І це правильно, тому що зараз йде війна, ми маємо дефіцит електроенергії внаслідок російських ракетних обстрілів. І мені здається, що такі масові святкування потрібно перенести на майбутнє після нашої перемоги. Що стосується Різдва. Всі, хто святкував 25 грудня, так і будуть святкувати 25 грудня. Єдина новація в цьому році в тому, що Православна Церква України дозволила 25 грудня проводити різдвяні богослужіння, але це не вимога, це дозвіл. Тому я думаю, що святкові дні для нас такі приємні дні з нашими родинами. У нас ніхто не забере ані Новий рік, ані Різдво. У нас все буде, але без них. Щиро віримо в нашу перемогу і що святкування справді будуть вже в мирній Україні. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. Слава Збройним силам України. Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Борзова, народний депутат України 9-го скликання, і говорили ми про роботу парламенту. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. В Україну насуваються морози. Температурний стовпчик на цьому тижні знизиться до мінус 8. В свою чергу, у холодну пору року підвищується ризик переохолодження. А через постійне нищення росіянами нашої цивільної та критичної інфраструктури актуальність цієї проблеми лише посилюється. Що робити при переохолодженні чи обмороженні, запитаємо в Романа Чорнопищука, кандидата медичних наук, завідувача клінічного центру термічної травми та пластичної хірургії комунального некомерційного підприємства Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова Вінницької обласної ради. Мої вітання. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як же діяти при переохолодженні та обмороженні? Дякую. Питання надзвичайно дійсно актуальне і надзвичайно важливо знати, що потрібно робити з перших хвилин, коли трапилась така проблема. Перш за все, це потрібно, звичайно, знайти тепле місце. Це, безумовно, необхідно зняти холодний, якщо вологий, одяг із себе, розпочинати зігрівання. Зігрівання потрібно проводити правильно. Починаючи тепле питво, це може бути чай, кава, середовище має бути відповідно також тепле. Ні в якому разі не допускати агресивних дій з місцем, яке найбільше постраждало від дії холоду. Тобі ж відігрівання місцеве повинно бути поступовим і досить дбайливим для того, щоб максимально захистити тканини. Ось, якщо ви бачите будь-які відмінності в функціонуванні вашого організму, чи ж то пак підвищення, пониження температури, перебої в роботі серця, щось із диханням, коли ви побачите, що змінюється колір ушкодженої кінцівки, треба не баритися, негайно звертатися до лікаря. Це може бути сімейний лікар, це може бути хірург. Але в жодному разі не сидіти, не чекати і не займатися самолікуванням. Тому що відмороження і переохолодження є надзвичайно підступними. Розкажіть ще, будь ласка, як часто у зимову пору року звертаються пацієнти до лікарень саме із переохолодженням, чи все ж вже звертаються тоді, коли ситуація більш складніша? Ви знаєте, подібний характер травм носить чітко сезонний характер. І, на превеликий жаль, на даному етапі ми готуємось до найгіршого. Наразі значного підвищення кількості пацієнтів не спостерігається. Але, звичайно, ми очікуємо, що такі пацієнти можуть бути і готові в повній мірі надавати таку допомогу. Слід також розуміти, що стосується міста Вінниці, спеціалізованим центром для таких людей –
є лікарні швидкої медичної допомоги. Що стосується постраждалих з області, безумовно, ці пацієнти надходять до нашого клінічного центру термічної травми та пластичної хірургії, ось де вони можуть розраховувати на повноцінну, кваліфіковану, спеціалізовану медичну допомогу. Дуже віримо, що пацієнти дослухаються до ваших рекомендацій, будуть дбати про своє здоров'я. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. Дуже сподіваємося. Всього найкращого вам. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Роман Чорнопищук, кандидат медичних наук, завідувач клінічного центру термічної травми та пластичної хірургії комунального некомерційного підприємства «Вінницька обласна клінічна лікарня». І говорили ми про те, як уберегти своє здоров'я від переохолодження та обмороження. З початку року понад 100 людей загинули в ДТП на Вінниччині. Як свідчить статистика обласного главку поліції, в автопригодах травмуються та гинуть діти. На жаль, у порівнянні з минулим роком кількість таких автопригод збільшилась. З нами на прямому зв'язку Тетяна Плахотнюк, керівник прес-служби патрульної поліції. Пані Тетяно, мої вітання. Здравствуйте. Розкажіть, за інформацією управління, скільки сталося ДТП за рік? В нас є статистика за 11 місяців, тобто з початку січня до кінця листопада. Якщо говорити про цей період, то на нашій території обслуговування, а це місто Вінниця і дві траси міжнародного значення, М-30 і М-21, то на цій території всього трапилось 1328 дорожньо-транспортних пригод. З них 139 з потерпілими. З цих 139 ДТП з потерпілими, в цих ДТП, власне, 22 людини загинуло і 177 травмувалося. Якою є найчастіша причина автопригод, що призводить до пошкоджень транспортних засобів, травмування та смертності громадян? Ну, причини насправді різні, але основні ми виділяємо це порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, пішохідних переходів, так, далі порушення правил зупинки стоянки, коли пішоходи переходять дорогу у невстановлених місцях. І, звісно, ще недотримання дистанції також є такою головною причиною, однією з головних причин. І, звісно, залишається також такою вагомою причиною це керування автомобілями в стані сп'яніння. Тобто мається на увазі і алкогольного, і наркотичного. І до слова хочу сказати, що з початку року, станом на сьогодні, патрульні склали 1730 протоколів на водіїв, які керували автомобілями саме от в такому стані. Щиро віримо і щиро бажаємо нашим глядачам, щоб вони дотримувались правил дорожнього руху та зберігали своє життя. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. До побачення. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, керівник прес-служби патрульної поліції, і говорили ми про травмування на дорогах Вінниччини. В Україні збільшилась кількість пожеж через використання буржуйок, генераторів та туристичних газових балонів для приготування їжі. Про це поінформували працівники ДСНС на брифінгу у Головному управлінні ДСНС України у Вінницькій області. Роз'яснили щодо безпечного користування альтернативних джерел енергії. За інформацією МОЗ, минулого місяця на Вінниччині четверо людей отруїлися продуктами горіння. Начальник медико-санітарної частини ДСНС області Володимир Іващук наголосив, що найголовніше при підозрі на отруєння продуктами горіння потерпілого необхідно винести на свіже повітря, покласти під голову подушку, розстебнути комір і пояс. Найкращий засіб порятунку при цьому отруєнні – довготривале вдихання кисню. Якщо є можливість, потрібно принести з аптечки кисневу подушку та викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Сам балон ми радимо не заправляти газом, не заправляти під повну ємкість, що передбачає, допустим, сам балончик, наприклад, на 8 літрів, не заповняти його повністю, тому що в зв'язку з зміною температурного режиму на вулиці одна температура, мінусова в будівлі, плюсова температура, газ має свойство розширюватись і може призвести до вибуху. Тобто ми радимо, скажімо, якщо балон, наприклад, там на 8 літрів, заправляти 6 літрів, 7 літрів, для того, щоб був пуста ємкість, для того, щоб газ міг розширитись. В першу чергу купували і використовували виключно сертифіковані нагрівальні прилади і генератори.
По-друге, самі генератори не встановлювали в приміщеннях, не встановлювали в підвалах. Потрібно встановити на відкритій території на відстані не менше 6 метрів до дверей, до вікон. Так само ємкості з пальним теж мають знаходитись на відстані 2 метрів від самого генератора, для того, щоб не було там загорання. Саме генератор такі встановлюється таким чином, щоб унеможливити попадання на нього води, там, наслідок там, опадів, для того, щоб не було ураження струмом електрового живлення. Бо це може бути ураження і від самого генератора, і від побутового приладу, який він там постачає електропостачання. У Вінницькій області встановили 6 червоних лавок як символ протидії насиллю у всіх його проявах. Червона лавка – це ініціатива, пов'язана із запобіганням домашньому насильству. Оскільки проблема насильства в родинах досить гостра і не лише в Україні, для неї не існує кордонів. З нами на зв'язку Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Мої вітання. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про мету даної ініціативи, в яких громадах встановили червоні лавки. Так, дійсно, поліція долучилася разом із спеціалізованими службами до 16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства, яка ця акція триває по всьому світу. Наразі впродовж останніх 3 тижнів у Вінницькій області встановлено 6 таких червоних лавок. Це у нас у таких містах Хмільник, Тульчин, Тростянець, Козятин, Томашпіль та Вороновицька територіальна. У цих 6 населених пунктах встановлено такі 6 червоних лавок. Чому червоних? Тому що ця акція започаткована ще в 2014 році в Італії для привернення суспільства щодо такого ганебного явища, як домашнє насильство. Лавки фарбували у яскраво-жовтий або червоний колір із встановленням на них табличок з інформацією про спеціалізовані служби, які можуть надати допомогу особам, які постраждали від такого виду насильства. І головне питання, куди звертатись у Вінницькій області по допомогу у разі домашнього або гендерно зумовленого насильства? Ну, перш за все, при будь-яких проявах будь-якого виду домашнього насильства ми радимо звертатись на гарячу лінію поліції, а також у нас є спеціалізовані телефонні канали в органах місцевого самоврядування, в службах, які допоможуть подолати наслідки цього гендерно зумовленого насильства. Це у нас є лінія довіри з попередження домашнього насильства у Вінницькій області за номером телефону 0800 75 0475, а також у Вінницькій області працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, які постраждали від домашнього насильства. Дуже дякуємо за роз'яснення і віримо, що ці червоні лавки виконують свою функцію, привернуть якомога більше уваги до проблеми, яка нині існує в суспільстві. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. До побачення. Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. І говорили ми про проблему насильства у сім'ї та гендерно зумовленого насильства. Це усі новини Вінниччини, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас о 19:30. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.